Доброго дня! Сьогодні ми з вами проаналізуємо стан доступності мешканців Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади, що проживають в сільській місцевості, до аптечних закладів. З 1 березня поточного року в амбулаторіях сіл Дерцен, Нове Давидково на базі аптечних закладів буде здійснюватись відпуск безкоштовно та з незначною доплатою медикаментів по державній програмі «Доступні ліки» при таких захворюваннях, як ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, бронхіальна астма. Це більше, ніж 250 видів лікарських засобів. Також на базі аптечних закладів в амбулаторіях загальної практики буде здійснюватися відпуск по міській цільовій медичній програмі безкоштовного та пільгового відпуску лікарських засобів, на потреби якої з міського бюджету виділено у поточному році більше 20 мільйонів гривень. Також мешканці сіл Лавки, Нижній Коропець, Павшино, Шерборн будуть мати змогу купити за власні кошти на базі фельдшерсько-акушерських пунктів медикаменти та вироби медичного призначення повсякденного вжитку безпосередньо у медичних працівників ФАПів.